traduzem-se em um arcabouço inclusivo. Президент України Петро Порошенко виступив на загальних дебатах 73-ї сесії Генеральної асамблеї ООН. Зокрема, голова держави торкнувся ситуації навколо окупованого Криму та частини Донбасу. У своїй промові український лідер зазначив, що наша держава ще 3 роки тому доправила до ООН листа із проханням ввести миротворчу місію на Донбас. Навіть після того, як ООН не вдалося запобігти агресії проти України, ми все ще сподівалися на допомогу організації у врегулюванні конфлікту шляхом розгортання багатонаціональної миротворчої місії на тимчасово окупованій території Донбасу. Місії з потужним мандатом та широким колом відповідальності, що сприятиме поверненню миру на українську землю. А не тієї, що допоможе заморозити конфлікт або закріпити присутність агресора та його поплічників на Донбасі. Ми серйозно розраховуємо на подальший прогрес у вирішенні цього важливого питання. Також президент України зауважив, що за 4 роки окупації Криму півострів перетворився на військову базу, яка загрожує безпеці та стабільності всього Чорноморського регіону. Ми впевнені, що зростаюча мілітаризація Криму заслуговує на пильну увагу та негайне реагування з боку Генеральної асамблеї. Агресивна політика Росії разом із зухвалим використанням летальної зброї посилює загрозу. Саме тому під час цієї сесії Україна розраховує на вашу активну підтримку відповідної резолюції. З першого дня незаконної окупації Криму кримські татари та етнічні українці піддаються репресіям та дискримінації. Зафіксовано безліч випадків убивств, катувань, переслідувань та арештів за сфабрикованими звинуваченнями. Список заручників та жертв російського окупаційного режиму в Криму зростає майже щодня. Крім цього, Петро Порошенко знов закликав до реформування Ради безпеки ООН. За його словами, зловживання правом вето – це гальмо, що заважає організації діяти на повну силу. На Донбасі в зоні проведення операції Об'єднаних сил за добу жоден український військовий не постраждав. На Луганському напрямку зафіксовано 6 ворожих провокацій. В одному випадку бойовики застосували міномети. На Донецькій ділянці лінії розмежування російсько-окупаційні війська 11 разів відкривали вогонь у бік наших захисників. Важке озброєння при цьому не застосовувалось. Щодо ситуації на лінії фронту станом на сьогодні, 27 вересня. З початку цієї доби станом на ранок зафіксовано 8 прицільних ворожих обстрілів. На Луганському напрямку одразу з опівночі окупанти вели обстріл захисників України в районі Новотошківського із зенітної установки ЗУ-23-2 та стрілецької зброї. Бойові дії з застосуванням гранатометів та великокаліберних кулеметів тривали вночі та зранку поблизу населених пунктів Вільне та Троїцьке. На Донецькому напрямку ворог 5 разів вів вогневі провокації з гранатометів та іншого піхотного озброєння поблизу Лебединського, Гнутого, Широкиного, Павлопіля та Водяного. Обстановка на лінії фронту є контрольованою нашими військовослужбовцями зі складу Об'єднаних сил. Захисники України декілька разів адекватно примушували окупантів до дотримання режиму тиші. З початку поточної доби втрат внаслідок бойових дій серед захисників України немає. Влада Китаю намагається втрутитися в майбутні вибори в Конгрес США, які пройдуть в листопаді, і мета Пекіна – не допустити, щоб в Сенаті та Палаті представників у республіканців збереглася більшість. Про це під час виступу на засіданні Ради безпеки ООН заявив президент США Дональд Трамп. Они не хотят, чтобы я или мы выиграли, поскольку я первый президент, который бросил вызов Китаю в торговле. И мы побеждаем в этом конфликте, побеждаем на каждом уровне. Мы не хотим, чтобы они вмешивались в предстоящие выборы и создавали им помехи. Китай всі звинувачення заперечує. Пекін заявив, що не втручається у внутрішні справи США. Дональд Трамп не надав якихось конкретних доказів. Однак зазначив, що китайці публікують в американських газетах рекламні оголошення під виглядом звичайних статей, в яких намагаються вплинути на імідж республіканської партії. Такі випадки, зокрема, були в штаті Айова.
За словами президента, Китай націлився на фермерів і намагається змінити їхнє ставлення до діючої адміністрації, наприклад, задія мита. У колишній Югославській Республіці Македонія виявили активні онлайн-спроби знизити явку на майбутньому референдумі щодо зміни назви країни. Про це заявила Трансатлантична комісія з чесних виборів. Референдум повинен пройти 30 вересня. Він буде вважатися дійсним у разі явки на менш ніж 50% виборців. В організації поки не змогли встановити, звідки йдуть спроби вплинути на референдум. Помічено, що в останні 50 днів різко збільшилась кількість публікацій і репостів на підтримку бойкоту референдуму. Нагадаємо, 17 червня влада республіки підписала угоду з Грецією про зміну назви на Північну Македонію. Раніше фіни блокували євроатлантичну інтеграцію республіки через те, що та, на їхню думку, порушує національне надбання елінів і зазіхає на грецький суверенітет і територіальну цілісність Греції. Після зміни назви на Північну Македонію фіни обіцяють не заважати вступу балканської країни до НАТО та ЄС. Від сьогодні, 27 вересня, набув чинності закон, який реформує сферу паркування транспортних засобів. Документом, зокрема, передбачено надання повноважень патрульній поліції евакуйовувати автомобілі, які перешкоджають руху транспорту. У законі зазначено, що евакуація може бути здійснена у випадку, якщо авто розташоване на проїжджій частині в два і більше рядів, на трамвайних коліях, на пішохідному переході або ближче 10 метрів від нього з обох боків, на перехрестях та ближче 10 метрів від краю перехрещуваної проїзд частини за відсутності на ній пішохідного переходу та низці інших випадків. У документі також зазначено, що ситуація та обставини, які є підставою для затримання автомобіля, повинні бути зафіксовані на фото або відео. Інформація про евакуацію повинна відразу ж передаватися на мобільний номер і електронну пошту власника автомобіля. Порушення правил паркування транспортних засобів, зокрема несплата вартості послуг з користування майданчиками для платного паркування, тягне за собою накладання штрафу в 20-кратному розмірі від вартості однієї години послуги з користування паркування. Паркування на місцях, призначених для безоплатного паркування транспортних засобів особами, які не мають відповідних пільг, тягне за собою накладання штрафу в 30-кратному розмірі. Постанова про адміністративне стягнення за порушення правил паркування може виноситися без участі порушника. Інспекторам з паркування забороняється приймати готівкові кошти в якості сплати за послуги паркування. Повернення транспортного засобу відбувається після оплати вартості послуг з транспортування і зберігання автомобіля. На німецьку залізницю вийшли перші в світі пасажирські поїзди на водневому паливі. Вони з'єднали міста Нижньої Саксонії. Поки курсують тільки два таких потяга. Вони ходять по неелектрифікованих гілках. Раньше по таким дорогам ходили только поезда с дизельными двигателями, но теперь мы можем пускать по ним экологически чистые поезда, оборудованные водородными топливными элементами. Водневі паливні елементи виробляють електрику за допомогою хімічної реакції. При цьому надлишки енергії накопичуються в батареях і використовуються в разі потреби. Також можна поповнити запаси палива на станціях. Поїзд на водні без дозаправки може подолати відстань майже в 1000 кілометрів. Максимальна швидкість локомотива – 140 кілометрів на годину. З такою швидкістю рухаються й дизельні поїзди. На думку експертів, найкраще було б провести електрику вздовж всієї залізниці, але потяги на водні – теж добрий вихід. Тим більше враховуючи, що на лініях з електрикою від сонячних панелей і вітрогенераторів бувають перебої. Есть много дорог с неинтенсивным движением. Для них как раз подходят поезда на водородном топливе. Это означает, что в районах без электрификации все равно можно ездить на возобновляемой энергии. Будівництво поїздів на водневому паливі обходиться дорого. Але, за словами фахівців, витрати окупляться. Такий потяг зможе працювати 30 років. Когда сопоставишь период эксплуатации и расходы на содержание поезда и топлива, то становится понятно, что поезда на водороде финансово жизнеспособнее дизельных. У наступні 3 роки залізничний парк Нижньої Саксонії поповниться ще 14 поїздами на водневому паливі. Їх загальна вартість перевищить 80 мільйонів євро.
Механізм з відомого 600-річного астрономічного годинника Праги відремонтували вперше з часів закінчення Другої світової війни. Празькі куранти стоять на південній стіні вежі Староміської ратуші. Це одна з головних визначних пам'яток чеської столиці. Тепер складний механізм повертають на місце, щоб годинник знову залучав тисячі туристів. Мы впервые за 70 лет полностью разобрали часы, даже раму. Вот здесь можно увидеть части готической рамы. Головний інтерес викликають фігури 12 апостолів, які кожну годину по черзі показуються в двох віконцях. В кінці Другої світової війни годинник сильно постраждав від бойових дій та пожежі. Деякі його частини були втрачені назавжди. Під час післявоєнної реставрації частину роботи виконали неправильно. Тепер майстри вирішили ґрунтовно все переробити. Годинник побудували в 1410 році. З того часу його багато разів змінювали. Майстри кажуть, що їх метою було не зберегти первинний вигляд курантів, а на багато років забезпечити безперебійну роботу механізму. Посмотрите на зубцы, они совсем целые. Часы могут работать еще тысячи лет. Вопрос в том, будет ли еще в то время существовать Прага. На циферблаті годинника зображені всі дні в році, знаки зодіаку та символи всіх 12 місяців. З курантами пов'язано багато легенд. Так, одна говорить, що якщо вони зупиняться, то всю націю спіткає лихо. І цьому навіть є підтвердження. Так, незадовго до початку 2002 року годинник на короткий час припинив працювати. Того року на країну обрушилася масштабна повінь. Втім, завдяки реставрації годинник, як очікується, буде працювати безперебійно ще багато десятиліть. В цьому карпатському селі в кожному будинку є ткацький верстат. Століттями з покоління в покоління передається мистецтво плетіння ліжника – пледа з овечої вовни. Назва походить від слова «лежати». І сьогодні багато місцевих жителів не тільки використовують ліжники, а й виготовляють їх на продаж. Ліжник – це для мене все, розумієте? Це так моє життя. І зробити то це для мене все. Я хочу щодень зробити інакший ліжник. Постригти овець, помити і висушити шерсть, скачати з неї нитки і виткати полотно. Всього близько 20 стадій, перш ніж з'явиться таке покривало. Перші ліжники були вузькі, верстати були вузькі і довгі, 4-5 метрів. На лаві його стелили, на нього лягали і ним накривалися. Мистецтво плетіння ліжників викладають і в місцевій школі. Ми стараємося так само залучати дітей до вивчення ліжникарства, ще й тому, що це є традиція наших минулих поколінь. А ця майстриня створює з ліжників одяг. Вона розробила найрізноманітніші моделі такого вовняного пальто. Можна робити такий як довгий модерновий кожушок, полупальто, чи з рукавами, чи без рукавів. Краще без рукавів, тоді можна собі свобідно прогулюватися, чи по горах, чи в місті. Місцеві жителі мають намір звернутися в ЮНЕСКО, щоб ліжник визнали об'єктом всесвітньої культурної спадщини.